Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Львівські хірурги врятували бійцю прострелену руку, ба більше, зберегли рухливість пальців, адже пересадили нерв зі стегна на поранену кінцівку. 5 місяців тому, під час виконання бойового завдання на південному напрямку, військовий дістав тяжке поранення, але продовжив звільняти рідний Херсон від окупантів. Лише після деокупації міста, коли зміг обійняти рідних і вже не відчував пальців руки, звернувся по допомогу. 44-річний Сергій не показує свого обличчя. Чоловік – військовослужбовець, став на захист країни у перші дні повномасштабної війни. У серпні під час одного з боїв отримав кульове поранення кисті. Куля прийшла на виліт. Під час бою побачив, що поранення. Пошкоджена артерія перебита, і була сильна кровотеча була, да. Десь близько суток не міг зупинити кровотечу, жгутом зупиняли. З жгутом чоловік проходив 3 доби, допоки через пошкоджений нерв не перестав відчувати 2 пальці правої руки. Але покинути поле бою, зізнається, не міг. Воював, допоки не зайшов до рідного Херсону. Лише коли побачив своїх близьких, які довгий час жили у окупації, поїхав на лікування до Львова. Він отримав пошкодження ліктьового нерва та ліктьової артерії. І вже при зверненні до нас пошкодження нерва було незворотне. Аби відновити Сергію чутливість пальців, хірурги взялися пересаджувати нерв з нижньої кінцівки чоловіка на пошкоджену руку. Нерв ми взяли з ноги для того, щоб відновити функцію руки. Він успішно прооперований, проходить реабілітацію. Ми очікуємо на результати відновлення функції кінцівки. Аби пересаджений нерв прожився, потрібно кілька місяців. Але Сергій певен, все буде добре. Адже тепер з ним знову його талісман, який дружині вдалося вивезти з окупації. Вона це провезла, виходить, ну, в носках, вона там заховала, тому що багато блокпостів було, і треба було через російських оцих потвор провести це, щоб вони не побачили. Після відновлення Сергій хоче знову стати в стрій. Війна ще не закінчена, тому що треба повертатися. В мене син так само, ну, зараз виконує, ну, такі самі обов'язки. Він військовослужбовець, так що мені треба повертатися. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ», єдині новини.